Привіт! Сьогодні продовжуємо тему Франкфурта. Сьогодні не про архітектуру, більше про урбаністику. Продовжуючи традицію, агітуючи всіх вас сідати на велосипеди, я покажу, як зручно пересуватися велосипедом в Франкфурті. І ми проїдемося вулицями, різними кварталами, різними районами і порівняємо зі Львовом, подивимося на дуже схоже місто до наших міст, активне, запарковане в тому числі, але в той же час дуже і дуже зручне. Дивимося, насолоджуємося. Сучасні забудови в центрі Франкфурта стає зрозуміло, наскільки це місто було розбомблене війну союзними військами. Після війни Франкфурт став столицею фактично американського впливу на Німеччину. Тут була штаб-квартира союзних військ. І, напевно, звідси почався і розвиток Німеччини згідно плану Маршала. Тут дуже добре видно, як історична споруда врятована, наскільки можна було. І поруч архітектура різних післявоєнних років. Машина для чистки сміття. Тоді треба сказати, що місто виглядає після Лейпцига просто як смітник. Дуже багато. Правило просте. Чим більше грошей в місті, тим більше туди стікається різних абсолютно. По духу людей. Тут є дуже багато кольорового населення. Не знаю, яким статусом. Але ми бачимо розписані графіті фасади. І зранку сьогодні ми просто їхали по смітнику, особливо в районі вокзалу. Це було жахливо спостерігати. Бачите, перевернутий смітник. Але їздить техніка і моментально на це реагує. Чистить, старається. Я думаю, що до обіду це знову буде дуже-дуже чисте місто. Ще одна фішка європейської мобільності – це електросамокати. І не електросамокати. В даному випадку, ми бачимо, не електросамокати. Вони є в готелях, вони є, можна брати в оренду. Часто щось вже в готелі можна брати безкоштовно. І так як тут дуже добра інфраструктура для велосипедів і для самокатів, відповідно, легко пересуватися. Ну, не треба забувати, що в Франкфурті є і S-Bahn, і U-Bahn, тобто міська електричка і підземне метро. І це уявіть собі тільки на населення 670 тисяч, тобто місто практично в 2,5 рази більше, ніж Львів за площею і менше за населенням. Доволі скромний public space. Доволі скромно зроблений дизайн. Бачимо просто забруковану вулицю. Бачимо пам'ятник. Класний ракурс сприйняття Комерцбанку Фостера. Попри то в Європі дуже люблять такі відкриті простори. Тут посипано дрібною галічкою. Відчуття такого затишного парку в центрі міста. Акації. Невисокі ці мішки, хто не знає, це для того, щоб воду затримувати. Тобто можна її полити, та вода в тому мішку тримається і дерево потрошки підсмоктує собі для метаболізму. Зверніть увагу, дуже часто ми чуємо критику про те, як втручаються в історичні фасади сучасною архітектурою. Це не є якесь українське ноу-хау. Ви бачите, як тут такий дорогий еклектичний будинок 19 століття. Як в нього влізається брила з скляного сусіднього офісного будинку. Тобто офіс фактично поглинув цю стару будівлю. А як на мене, вельми смачно зроблено. І я думаю, що якщо робити такі речі згідно конкурсів, то все буде гаразд.
У Франкфурті порівняно з Лейпцигом з'являється резюче одразу відчуття, наскільки багато суспільство, дуже багато дорогих автомобілів. Порш Панамера, тут взагалі як народний автомобіль фактично. Ще один публічний простір з улюбленими німцями платанами. Дуже багато Німеччині, власне, платанів, вони класно розростаються крони в ширину. І торгова вулиця поруч. Так, тут є якась міська скульптура. Без підпису, значить, не пам'ятник. Як нас дуже люблять ці пам'ятники ставити. В Німеччині ставлять міські скульптури, які вносять ефект ландшафтного, власне, дизайну, сприйняття сучасного мистецтва, які прививають суспільству любов взагалі до мистецтва. І переважно воно є в місцях великого скупчення народу. Тому ця скульптура працює. Класний проект Максиміляно Фуксас. Це торговий центр, який має такий втягнутий всередину фасад. Це любимий прийом італійського архітектора працювати з цими трикутними стінними системами. Хто був в міланській виставці в Рофі Єра Мілано, то бач знає, що ту виставку сполучає суцільний такий дашок скляний з таких от власних систем. Виглядає дуже ефектно. Цікаво, як по ньому тече вода, де її ловлять, чи вона вилітає сюди, чи її перехоплюють ще раніше. Єдиним недоліком скляних конструкцій суттєвим є те, що їх постійно треба мити, їх постійно треба чистити. І бачите, що об'єкт збудований більше 10 років тому і виглядає, чесно кажучи, такий легко не помитий, тому що фасад збоку з вентильованим фасадом, з каменем натуральним на ньому, він буде завжди, років через 100, буде виглядати дуже-дуже достойно. В проєктах вулиць Бандери є, можна це переглянути в попередніх блогах, є ідея створити площу перед церквою Ельжбети, яка би приймала тільки трамвай, а машини би їхали великим колом розміром в два квартали. То саме, по великому рахунку, є, стосується і ідеї в детальному плані щодо університетської площі розділити тролейбуси і автомобілі. Зараз є в Франкфурті, де дуже схожа ситуація. Зверніть увагу, площа, яка замощена практично однаковим по дизайну замощенням. І через неї проходить тільки трамвайна колія. Тобто автомобілі тут не заїжджають. Поруч парк також. В принципі, дуже схоже. І зверніть увагу, що не так багато припаркованих машин, як на таку щільність і активність. Багато схованих і в паркінгу. Відділені бруківкою лінію з бруківки паркомісця. І значно більше є велосипедних рамок для паркування. Літні майданчики. Велопарковки, паркінги. Ну і дуже багато попрошайок. Ще раз хочу повторити, це таке золоте правило. Чим багатше місто, тим більше відразу людей, які хочуть просто нічого не робити, а жити в такому місті, відкошувати гроші. О, знову публічний простір. Зверніть увагу. Кільце розмальовано такими кольорами веселки. І буквально невеличкий скверик біля готелю з стриженими і стриженими кущами. Тесла стоїть. Невеличка сакральна скульптурка з ангелом, очевидно, історична, бо по духу 19 століття манера скульптури. Ну і подивіться на пріоритет. От є смуга для велосипеду.
як завужується смуга для автомобіля, який їде поруч. І це, уявіть собі, настільки щільному діловому районі, тобто тисячі, десятки тисяч людей їдуть на роботу зранку, всі ці офіси. Могли би розширити, да, сюди, вправо, але чомусь того не роблять. Зараз ми звернемо, подивимося на ще один паблік спейс біля Хмарочоса. Співіснують старі будинки з новими просторами. Взагалі, хорошою манерою в архітектурі вважається, коли біля високого об'єкта або вищого об'єкта, ніж всі інші, робити площу. І от ви бачите, як та площа сучасна, організована. Закруглені форми, дуже сміливе, контрастне рішення, але попри то, для нього, ви бачите, збудований житловий будинок. Житловий будинок тримає квартал. Дуже стримана архітектура, хоча дуже недешева. На фасаді натуральний камінь, на фасаді рафштори, ці жалюзі, які закривають від сонця. І внизу торгівля, кафе, те, щоб мало бути життя, скажімо, давати життя цій вулиці. Знову платан і от така цікава висотка. Що цікаво, ще одним прийомом є те, що виступаючі консолі хмарочосів є фактично на висоті карнизів протилежного чи сусідніх будинків. Такі прийоми можна побачити в Лондоні часто, в Нью-Йорку. То внизу звільняється площа для пішоходів, для людей, і стає значно комфортніше сприймати всю вулицю і взагалі весь цей об'єм. Тобто є два різних масштаби. Є один масштаб, один, скажімо, рівень сприйняття архітектури, панорамний, де працюють, власне, ця висота тих архітектури. Другий рівень – це є фактично рівень приблизно 5-7 поверхів житлових будинків, які працює в масштабі людського сприйняття. Діля, звичайно, місто просто вимирає. Тому є така, власне, певна проблема, що сучасні урбаністи Німеччини, власне, відмовляють завжди робити якісь анклави офісних споруд і розбавлятися житлом. І, власне кажучи, тут ми бачимо от житлові вставки, навіть житлові висотки. Але, звичайно, це не порівняти з нашим підходом, оскільки тут метр квадратний починає стартувати від 10 тисяч євро і вище. Тобто квартира двокімнатна, це вимірюється цінами в мільйон євро і вище. Дуже мало площі для простору, зато великі шкляні тераси і внизу паркінг. Цей публічний простір служить і для того житлового будинку, і для цього офісного будинку. Дуже цікаво зроблено. Хоча, можливо, трошки за аристократично, я би сказав. Зверніть увагу, як поскладені будівельні контейнери для роботи. Ніхто не забрав півдороги, як нас люблять, на робки. Тут будується така цікава житлова одиниця. Доволі агресивний, як на мене, фасад. Скажімо, ну, скажімо так, не агресивний, а якийсь такий нав'язливий фасад. Значно, мені це здається, цікавіше виглядає там в долині вулиці цей модернізм 80-х, який підкреслює оцей, цю еклектику 19 століття. Ну, але тим не менше. Маємо те, що маємо, чи мають те, що мають. І тут збереження фортифікації середньовічного Франкфурта. Не знаю, чи вона є відновлена, чи вона є реставрована. Ну, звичайно, цей калейдоскоп тут можна відчути, наскільки цікавим і різноманітним є, диверсифікованим є забудова Франкфурта. Франкфурт порівняно з Лейпцигом тим самим вважається не так сильно велосипедизованим. Тут стіна автомобілів, є більше ніж 600 автомобілів на тисячу населення. Але тим не менше, влада робить все можливе для того, щоб люди залишали свої автомобілі в гаражах,
під паркінгом. Подивіться на цей дизайн вулиці. Бруківка є для того, щоб сповільнити рух. Відразу драйвер є уважніший. Поруч моментальної лавки і літні тераси. І всім добре. Ніхто не зазіхає на пішохідний простір. Це тому, що є чітко розграфлено, де людина може стояти. І найголовніше, вона не може стояти безкоштовно. В різних містах Німеччини це є по-різному. В деяких містах в неділю є безкоштовний. Навіть в більшості міст, я думаю. Безкоштовно можна лишити машину на неділю. Але знову ж таки це доволі смішно, тому що більшість населення виїжджає на вихідні кудись на природу, на відпочинок. І тому в будь-якому випадку не сильно це і треба. Знову public space, знову вільна площа, знову дерева, велосипеди. О, чудесна скульптурна група біля споруди історичної. Чиста площа. Не завжди на площі треба щось вмостити. Часто площу треба залишити пустою для людей, щоб вони її заповнили. Ну, згадуючи, наприклад, Майдан в Києві, де купа сміття різного спроектовано, фонтани, якісь скляні куполочки, неможливо ні пройти і не сильно приємно там перебувати. Тут, власне, приємно перебувати. Дуже масштабна площа, гігантські платани знову. Попри навіть той смітник, навіть попри той контейнер для будівельного сміття, ми бачимо тут знову ж таки торгівлю і кафе, і прекрасно, прекрасно тут себе можна почувати. На цій площі ми бачимо таку барокову, скажімо, палацик барокової споруду, яка, очевидно, вціліла під час війни, тому, так скажемо, дивненько опинилася в центрі цієї площі. Тому що очевидно, що генплан був змінений, і тут є вхід в метро. І з'явилася така забудова тих терас 80-х років. І дуже сильно перейняли наші, скажімо, старші покоління архітекторів. Дуже любили ці от граніти, підпірні стінки, нержавійки, поручні. Все це насправді на сьогоднішній день вже не працює. І самі архітектори Європи молоді вже плюються від того. Скажемо відверто, це не моя думка, це думка, власне, колег з Європи. А в нас дуже часто це культивують до сих пір. А що культивують зараз? Культивують безбар'єрне з'єднання. От площа безбар'єрна. На ній мало слів, на ній буквально є дерева, отам от групка велосипедів, тераска. Оце чистота, оце є культ, який дійсно зараз в Європі панує. Тому проектуйте площі, друзі архітектора, не робіть сміття, не робіть багато слівну архітектуру. Чим простіше, тим краще. Less is more, як казав міс Ван дер Рое. Видно, що втручання в історичне полотно тут є активним, будується житло. Причому житло, як завжди, в Німеччині дуже скромним, невимушеним. Переважно більше надається значення посадці на генплані, ніж фасадам. От, а тут є вже частина тої архітектури історичної з тим піщаником, червоним піщаником. Ну і зверніть увагу, що не постраждала історична спадщина від того, що тут проклали асфальтну дорогу. І та асфальтована дорога, тут є суміщений рух трамваїв і автомобілів. Також є розміщені паркувальні місця. Тому ще одна історія на тему Бандери, викрадення Бруківки. Ми в найдорожчому місті, найбагатшому місті Західної Німеччини. І, як бачимо, це
місце для них не має сильного значення. І от наша церква Ротонда. І знову традиційно бачимо в понеділях ринки на площах. Люди приїжджають, розкладаються своїми делікатесами, якимись унікальними продуктами. І люди їдуть в центр міста для того, щоб купити щось, з'їсти якогось куска м'яса. І заїжджаємо на площу, аналогічну до нашої площі ринок. Автомобілі, які обслуговують кейтеринг і конференції. Буде якийсь, видно, захід. От вони приїхали для того, щоб тут розставляти. Може концерт, може ще якась подія. Це стара ратуша, зроблена в неоготичному стилі. Все це відновлено. Відновлено те, що неможливо було відновити, з'явилося в такому модерністичному ключі, але для того, щоб зберегти контекст тої середньовічної готики, ви бачите сланцеві дахи. Ну і тут ви можете судити про те, як працює сучасна архітектура, якщо вона правильна сучасна архітектура, дуже гарний музей. Також переданий дух міста через застосування того червоного каменю і застосування тих готичних форм дахів. Але попри то, їм не заважало зробити стіни і об'єм. І от ми добираємося до набережної. Зараз ми порівняємо наші набережні в українських містах, в Дніпрі, Києві, Миколаєві і набережну Франкфурту. Відомий їхній стильний міст. І як завжди, Німеччина не може без експлуатації води. І маса корабликів, які курсують, туристичні екскурсії. І подивіться, як люди в вихідні торчать. Тут і рибку ловлять, і каву п'ють, і на велосипеді катаються, зранку бігають, просто гріються на сонці. От він, справжній public space. Пустіть людей до води. Що в нас? Замурована набережна до моря в Одесі. Не пройти, не проїхати до води в Миколаєві. В Києві взагалі відрізане. Дніпро відрізаний автомобільною шосе, так званим набережним шосе. Віддайте воду людям, мери міст. Ну от така панорама Франкфурта. Головна катедра Франкфурта. І отут видно, власне, ця вежа відновлена, одна з брам. Одна з складових середньовічних мурів, які оточували центр Франкфурта. Бачимо, діловий центр сформувався дуже близько. Вони мають зовсім іншу мову і є символом нової відновленої Німеччини. Ну як сподобалося? Якщо у вас є якась реакція, я вас дуже прошу написати свій відгук. Поширити це відео, не забувайте підписуватися. На YouTube є такий цікавий дзвіночок, який підказує вам, що власне він буде вам нагадувати про наступні блоги. А в наступному блозі у нас буде ще жирніше місто, швейцарське місто Цюрих, з озером, з чистою водою, з дуже непересічною архітектурою і з дуже цікавою урбаністикою. Дивимося, насолоджуємося. Па-па!